свиня кровом, грязь найде. Подивися, це прям якась ціла монументальна штука. Та гарно, та гарно. Тут глибоченько, тут уже метрів 10 від берега, мені по шию. Ні, ну сьогодні просто занадто спекотно. Форест. Форест пес. Друзі, привіт! Дивіться, як виросла наша мишка-мармишка, так вона і лишилася мармишкою. Ми вам дуже вдячні за ваші варіанти імен. Ну, хіба вона не мишка? Дивіться, як вона мила. Маленьке мишенятко. Так, чорнобривці мені не ламайте. Мишка, дай йому по мордам. Форест, все! Подивіться на нього, а ну, брісь. Так, що, Павлик? Так, друзі, ми з вами на городі, а отже що? А отже, ми збираємося знову на риболовлю на Південний Буг. Але для цього нам потрібно трошки запастися провізією. Через те ми зараз з вами підемо збирати помідори, огірки і картопельку копати. Пішли! Лопату ти взяла? Лопата в мене в городі десь має бути. Так, це щось лопнув. Що, дивіться, у нас жовтенькі. І червоненькі всякі різні є. Щось підв'язане, щось повиростало, поки нас не було. Трохи поопадало. Ну, нічого. О, мишки прийшли мені помагати. Да? Тігра. Що, я думаю, нам стільки вистачить. Ну дивись, наскільки ми на 3 дні їдемо, на 4. На 3-4. Ми ж не будемо їсти самі помідори. Та що, це ж безплатні з городу, бери ще. Я тут так люблю цю фразу, безплатні. Якщо порахувати, скільки зусиль докладається, скільки бензину. Форест, дивіться, Форест побачив камеру, на помідор мені не стрибай. Що там, ти теж хочеш на руки? Давай, я тебе теж покажу. Це наш Форест пес, наш малий цвірхпінчер. Да? Все, біжи, помощник. Дивіться, у нас вже молода картопля зійшла. Це та, що цибуля зібралася, з чесником посадилася картопля. О, іди сюди, іди подивися. Ось у нас кавунці підростають. Ну, Форест. Кавунці підростають. Ну, ще їм місяць-півтора, і вони будуть зріти. О, дивися. Ого. Ось все, диви, який. О, диви. Хороший, хороший. Почти як на базарі. Ось. Так. Бурячки. Ось, дійшли до ігрочків. У нас трохи бур'ян, бо ми були дощі, тепло, і ми не встигли ще посипати. Ось, який там бур'ян? Посади. Я на ютубі, є люди, які знімають блог про город, розказують, що як треба робити, і у них там такий бур'ян, що жесть. Форест, так, а ну не зачіпай! Це вважайте, бур'яну нема. Я от за що я люблю село наше, тому що оці от всякі там дачні кооперативи, де там 3, 5, 7 соток, і у нас 40, свій луг, там в кінці річечка біжить. Ось що, і дивися, ялиночки, це ми з Павликом з Карпат привезли, де як гарно повиростали. Це смереки карпатські. Це ялинки, смереки з тоненькими плоскими ні. Цими. У нас цей білий налив, білий яблунка. Що... Аж гілки гнуться. Цього року врожай, да. Ось, це у нас зимові яблуньки. Вон у нас цілий садок яблуневий. Ми кожен рік, я зараз шкодую їх, щоб обрізати, і вони бідні. Потім ми їх оце підпираємо. Ну, вже цієї осені ми їх точно а це хазяйство, коронуємо. Да. Все треба порати. Покажи, хоч що ти там збирала. Їди безплатно, як ти кажеш. Це з собою беремо. Зараз ще підемо яблучка позбираємо, будемо. У нас там уже і спадає. Дорога така цікава, особливо після дощика. Дивіться, друзі, приїхали ми до річки, Південний Буг нас зустрічає. Ми в цей раз знову поїхали в абсолютно нові місця,
все для вас, нова розвідка. Тут поки що на камеру не дуже видно, але місця тут просто казкові. Такого ми ще не бачили. Нарешті ми доїхали. Ви подивіться, який Павлик щасливий, тому що доїхали ми по гарній дорозі цього разу. По-перше, тут так гарно. По-перше, місця просто казкові. Ну, кожен перекат на цій річці по-своєму просто неповторний. І тут реально місця дуже круті. По-друге, непоганий доїзд до річки, не через якісь поля, кущі і тому інше. Ну, і я бачу, так річка тут глибоченька. Диви, як широко, гарно. Ось такі тут краєвиди, там гори з лісом, ось тут галявина, там на іншій стороні дача, у людей скеля гранітна, прямо в дворі. Це перший раз в нашій історії таке, що ми місце для ночівлі шукаємо одразу. Та ти що, дивись, тут усьо вихід до води. Там каміння, перекат. Геті не треба буде вранці кудись шльопати. Я можу, ти можеш спати, а я можу стати і кидати спінінг тут. І галявина. Дивіться, друзі, тут ще один вихід до води такий дуже крутий. Що, Танюша, тобі подобається? Так, да, дуже гарно. Я вон дивлюсь, вон там далі машина, і вже дядько якийсь по перекату, а і жінка ходить. Ага. Застолбім місто, поки ми будемо ходити на інші перекати. Ага. Та ми приїхали. Тут просто по всьому берегу реально тільки одне місце. Ми приїхали в день, зараз десь друга година дня. В день риба все одно не клює. Давайте вам ще таку невеличку екскурсію проведу. Тут село на горі. Тут оце внизу трохи дача, а на горі там село, з якої ми спускались. Тому я думаю, з села люди сюди по-любому приїздять. Ну там на рибалку. Ну але що робити, тут місць не так багато, там галявина. Тут галявина, ось, і тут річка. Так, проводимо експеримент. Павло каже, що я його сама не поставлю. А я кажу, що поставлю. Та поставиш, ти ж молодець. Якщо не зламаєш, то поставиш. Так. Спочатку ставимо шатро, потім десь там поставимо палатку, намет. От і все. Може, перекусимо одразу щось. О, странно, що ми від тебе цю фразу чуємо, а не від мене. Так, момент істини. Оп. Так. Ну, бач, считай, стоїть. Все, бачите, навіть тендітна дівчинка може впоратись із таким великим шатром. Де ти тут бачив тендітну дівчинку? Ага. Все, молодець, я вважаю. З 25-го разу я зробила те, що треба. Місце забронювали, трохи пройдемось берегом річки, подивимось. Тут має бути три перекати. Ну, і в такій в пішій доступності, що можна так, ну, зранку просто вийти і по ним піти. Далі тут така є дорога вздовж річки. Танюша, як завжди, в грязюку полізла. Я йду, в мене свиня, тут... Свиня кровом грязь не йде. В мене тут все сухенько взагалі. О, дивіться, як круто. Такий тіньок, дерева, камінці. І тут уже перекат. І розділяється такими струмочками. Ой, дивись, тут є типу стежечка з цих, з дерев. Ага, це щоб виходити на рибалку. Це на той камінець можна дойти, коли спласкію. Бачите, є стежка, щоб вийти в сам перекат, зайти на камінці. Тут дуже гарно, мені дуже подобається. Мені подобається, що тут такі, знаєш, широкі пейзажі, воно не давить, дуже гарно. Ну так, дивіться. Ну це вже перекат, там видно камінці. Ну для ловлі на фідер, я думаю, краще нижче все ж таки ловити, бо тут в камінцях будуть одні обриви. Пуртулак нас і тут знайшов. Мало того, що його на городі повно, він тепер і тут. Дивись, сукуленти такі симпатичні. Сукуленти гірські. У нас такі теж, до речі, в селі є. Дивіться, яка природа. Ой, диви, які гарні. Це треба мамі. О, блін, це, а ми не взяли лопату. Це сукуленти. Так, тут вони на камінцях ростуть. Тут, я думаю, його і так можна взяти. Ага.
Такі... Так, ну, Павлік, давай розкажи про український кристалічний такі щит. Такі рослини круті. Який виступає. Ну, це гранітні виступи. Мінутка географії від Павлика. Виступають такі гори, бачите. І це ж де на перекатах також, просто виступи гірської породи. Алича! Краще не їж, Аличу. Вона ще зелена. Та я вчора сливки з'їла. Зеленкуваті. Всю ніч згадувала про них. Не злим тихим словом. Дивись, якась цікава рослина, що це таке. Я таке не бачила, у нас такого нема. Ага, теж якийсь кущ. Хто знає, напишіть, що це таке. Ага. Перший раз бачу. Воно похоже на барбаріс, до речі. Ну, правда, це не барбаріс. Це не барбаріс, ну, барбаріс, точно. Барбаріс, це ж листочки інші. О, да. І ягідки. Якась штука. Клас, подивися, це прям якась ціла монументальна штука. Ага, так йшли лісом і натрапили на такий камінь. О, дивіться, яка скеля. Оп. У мене в телефоні якраз пам'ять закінчилась. Якщо б я була вище, я була б як от ці от... Атланти. Атлант. Що тримають небо. А що, дивися? Дивись, яка в мене мишця. Я би могла би запросто тримати цей камінь. Та ти що? А от злізти я не знаю, як я злізу. Ні, візьми мене телефон. Як котиня, то що на дерево залізти залізло. Як наша мишка. Мишка на сарай залазить, потім нявчить. І, коротше, мама приходить, вилазить по цій по драбині і віником її тако на віник збиває. Слазь. Все, бач, вийшло. Дуже симпатично. Йдемо далі. Пішли. Пригоди. Тут нове приключення. Пригоди тільки починаються. Да. Це ми ще й спільники не розкладали. А тут у нас ще один перекат, і це, мабуть, тут можна туди кидати. На нього вихід. Туди кидати. Ну, туди кидати ні, а треба отак по камінцям його обходити і ловити там нижче. Я навіть бачу ще один переклад, дивись. Ну так, отож четвертий, але до нього не факт, що є дохід. Ну, зараз йдемо подивимось. Та гарно! Клас! А це схоже на те місце, де річка впадає в Південний Буг. Я думала, що там така велика. Ну так, по карті там така річка чимала. Бачите, по факту навіть течії немає. Просто якийсь такий струмок. Ну і судячи з того, що на той біг немає ніяких стежок. Що та ні, там стежка якась була направо. Може десь там щось нагородили. Диви, яка гарна мушка. Оце опад. Йшли ми далі по стежині. І знайшли все ж таки перехід на іншу сторону. Оп. Оце річка, друзі. А тут ще один струмок. Вона розділяється на два струмки. О, прикольно. Дивись, що я знайшла. Ця рослина називається Вероніка. Незабудка на російській мові. Ну так. Да. Диви. От. Та гнидниці. Ну давай, пройдеш. Там щось зашароділо. Ну, такі струмки тут прикольні. І що круто, це взагалі десь ну, згори тече. Тут не видно, просто ліс. Оце місце мені нагадує цей Південний Буг Миколаївській області. Дуже гарно. Ну, ми там тільки проїздом були. Ну, чого, ми це на Арбузинський каньйон ми заїжджали, на Актовський ми заїжджали. Ну так, не по риболовлі. Ну, не по риболовлі, а так чисто поглазіти, витрішками поторгувати. А, дивіться, які. Які камінці, граніт, такий червоний, тут прям видно, що він такий поламаний червоний граніт. Павлик каже, взагалі, каже, якщо не опиратися в риболовлю на Південному Бузі, то очень даже нормальне місце. Якщо не ловити рибу і не переживати, що вона постійно не ловиться, то можна їздити. Особливо цей головень, блін. Нарешті ми і до четвертого перекату дійшли. Зараз вам покажу. Ух,
трохи довелося до нього лізти такими чагарниками. Бачили, річку переходили. І ось ще одне таке перспективне місце для риболовлі. Ну, я думаю, там десь далі можна буде до нього якось ближче підійти. Бо тут, бачите, такі також дерева, струмки, камінці. Тетянка вон полізла нагору ловить мобільний зв'язок. Бо тут внизу, в гранітній долині, взагалі нічого нема, жодного ділення. Бачите, які, ну, високі гори, ми з такої гори з'їхали і все. Фух, спекотно, друзі, жесть просто. Танюша. Я то нормально, думаю, полізу нагору, подивлюсь, чи є гриби, і заодно зв'язок пошукаю. На горах інтернету немає. Інтернету взагалі немає, а мені нема. Ж, коротше, треба мамі написати, що все хорошо. То я понахальничала до дачників, підійшла дачники, кажу, так, звісно, все, каже, вам пароль, приходьте, якщо щось треба. Такі є оце приємні люди. Прийшли ми на наші місця. Вернулись на стоянку, зараз вже десь до 4-ї години підобідаємо. Підготуємо снасті на вечір. А ще цікаво, що Павлик, то, ну, підійшов до інтернету, і Павлику якраз прийшло повідомлення. І цей хлопчина питає, каже, Павло, це каже, не тебе я тут бачив. Ну, а да, ми ще да. Бачили, що хтось там по перекату лазить. Хтось нас уже... І приємно, бо вже хтось нас побачив. Хтось нас вже спалив. Ну, нічого. Не спалив, а впізнав. Впізнав, Павлик. Спалив – це коли ти щось погане робиш і тебе бачать, а це спалив. Стільці, де там ще столик, у нас навіть два столика, мабуть, з собою. Дивись, нам може одного зараз вистачить, ну давай. Місце гарне, будемо стояти. То. Ой, мої купальники. Та в мене, блін, уже все, я вся мокра, воно волосся поприлипало. Шорти поприлипали, майка, майка, вон дивишся. Водичка просто бомба. Тут найголовніше, що тут тверде дно. Це із ракушкою. Це тут мають бути судачки. Судачки і самі. І лінік. І окуні. Глибоко ти перевіряв уже? Тут глибоченько, тут уже метрів 10 від берега, мені по шию. Це, не затягне. Це, мабуть, найглибше місце також, де ми були взагалі на Бугу. Ай-яй-яй, ні, та водичка взагалі бомба. Ні, сом тільки клює у таких рибачок. Зараз я зайду за вторую ватерлінію. О-о-о. Я майже це зробила. Зараз там, блін, раз. Раз, о! Все. Я ж плавно плаваю. Якийсь там мужчина під прошлим відео з Бугом підостаннім писав, каже, а дівчинка перепливе, каже, річку. То не мужчина, то якась завістлива жінка була. Жінка писала. Да. А я кажу, ні, не перепливе, бо я плавати не вмію. Вона каже, а що, слабо попробувати? А, я ж кажу, я ж перейшов почти Чорногорія. Ну, таке, знаєш. Таке. Чорногорія після дождів. Так добре. Це ти в цьому році ще й не купалась, так? Я, в принципі, не дуже купаюся. Це скільки раз? З Павликом, а то скільки виїжджаємо, і максимум це там по коліна зайду. Ні, ну на Бугу то я вище заходжу, ну то при потребі. А, цей, то а як мені половить. Не надо, а як, да, ну як я ж кажу, за потреби лише. А як мені не надо, так я і не купаюсь. Я там в душ, в ванну піду, да і все. Ой. Ні, ну сьогодні просто занадто спекотно. Так що, то ми налазились так добряче. Так, ладно. Пішла я, там нас ждуть биточки, картошечка, домашні огірки, домашні помідори. Ти що, вже їсти зібралась? Яблучка, звісно, я потом самого ранку. Потім будеш перечислять все. Я самого ранку голодна. Все, я пішла. Дивись, потім в кадр не помістишся, ото ще як наїсишся биточків. Ти будеш першим, хто не поміститься в нас. Я вже не поміщаюсь. У нас буде помідорно-огурічна дієта. Ну що? З города понабирали. Чи що? Так, все ми відварили. Я картошечку. У нас биточки мама моя пожарила. І яєчка. Це у нас такий буде обід. Перший обід на Південному Бузі.
чути впердулив свій мокрий зад на моє сидіння. Тю. Тю. Так сідай на мій чорний. Ні, я хочу, це мій яскравий, гарний, червоний сидіння. Чути, я в шоці. Вічно то прийде, свої правила в моєму монастирі понаводить і радується, ходить. Танюша, що то ти їсиш? Я їх побачила в форі. Це кальмари чи що? Це кальмари. Тут написано кальмар, айсберг, що-то там. А півко де? Ну от. Із лімонадом п'єш. Ну від самого головного, що є кальмар, на що мені це півко. Я, блін, ми його купили, і я оце мечтала, що я щас сяду і буду жрати кальмара. Трохи відпочили, пора і на риболовлю збиратися. Точніше, ми вже зібрались, снасті наготові. Будемо вирушати. Вечірній час, у нас є декілька годин на рибалку. З собою у нас, дивіться, два спінінги є. Це наші ультралайти. Азура Сафіна до 7 грамів і X-Game до 7 грамів. В довжині 2,30 обидва. Катушки у нас 2,500 розмір. Це мій новий Фартран з 0,4 шнуром. І Кіншин, також 0,4 шнур Сафіна X. Ось, і возимо з собою ми такі спінінги в подорожі, беремо тубус Азура. Вони є в двох дизайнах, червоний та чорний. Я вибрав червоний, щоб був яскравий, щоб якщо що, не загубити його і не забути. Червоний – то любов, а чорний – пошляємо. Ось, ну і звичайно, наш незмінний рюкзачок. У нас з собою є жилети. Але жилети одягаємо, коли лазимо по поясу в воді. Сьогодні, сподіваюсь, будемо лише по камінцям скакати. Снасті в рюкзаку. Тому забираємо Танюшу і йдемо. Оце все так лишаємо. Сподіваюсь, ніхто тут нічого в нас не вкраде. Ми основне, що ми їжу заховали і розраховуємо на те, що стіл і стільці ніхто не повиносить. Бо це дуже довго. Кросовочки я не заховала. Отож, отож. Так. І нам сюди лівіше треба заходити. Ось тут така дорога із гілок. Але по ній можна пройти туди наперекат. Кисик, тобі сюди треба. Да, мені да. Ти по цьому бревні. Ти ж в цирку не виступаєш. Еквілібристкою. Може, я хотіла всіх удивити. Ага. І себе в тому числі. Удивити і зламати Софіну в прямому ефірі. А, так ти за Софіну переживаєш, а не за мене? В падінні. В свободному падінні. Ой, так пахне водою. Угу. Давай, я не буду йти, щоб не шатати бревна. Проходь ти перша. Дивіться, як круто, да? Де ви ще таке побачите? Оце пригоди. Аби ще риба плавилась. Далі такі камінці в нас на шляху. Вода, бачите, така брудна, мутна. Та ще дощі три дні йшли, це ж ми поїхали перший день, коли дощі закінчились. Все, вибрались ми на самий козирний камінець. Ти бачиш, які там камінці? Так, як писаний камінь в Карпатах. А, з дірочками такими? З дірками такими, так, да, там, ага. З чашами. Це порода така, мабуть. Що? В граніті якась м'яка порода і вимиває такі, і такі дірки виходять. Ну, якщо тут же, блін, нічого не клюне, тоді я не знаю. Тоді доведеться вранці йти. Окунь, блін. І зійшов. Була, друзі, перша покльовка. Покльовка не перша. Холості я вставляти не буду. Третя покльовка і був окунець. Серйозно? Клас!
Є, друзі. А що це таке? Судачок, мабуть. Ага. Судачок. Клас! Все ж таки є, друзі, перша риба. І це, блін, судачок на воблер з-під самих камінців. Я отут джих одірвав. Думаю, ну, покидаю воблери. Треба ж їх пробувати. Рано чи пізно. Думав, голованчик маленький. Це, бачите, судак із струї такої. Взяв із струї на воблерок. Ну, он перший пішов. Уже початок є. О, риба. Риба? Так. Да. А в Тетянці покльовка і риба є якась. Наверное, ага. Окунь. Окунь? Ага. Ура! Хоч перша покльовка. Та я щось приманки перебирала, перебирала. Наперебирала на жучка. О, це новий жук. З червоними цими. Ну, бач, окунь є. Блискітками. Звісно, на вольфрам в перекаті ловить. Ти не мав його бачити. Красиво жити не запретиш. Ну там просто був гачечок, а мені було лінь шукати. Ну бачиш ти. Все, йди. Отак, ти отак. Ти його не бачив. О, риба. О, це щось... Судачок. Судачок, так? Да? Ага, капець, блін. А це і так влупив. Я щось вже думав, що щось краще. Опа. Дивіться, друзі, ось у мене щось сьогодні судаки поки клюють. Це, до речі, зловив на воблер від підписника. Павло з Вінниці, привіт. Голованів, бачите, нема. Я тож одну модель покидав. Таку, що не шкода відірвати, розвідувальну. Другий поставив, цей вже більш глибоководний. Ну він так іде, лопаткою в камінці втикається, але раз його ледь не одірвав. Все, судачок, біжи, зви там папку, мамку, всіх зви, ми всіх відпускаємо. Я тут бачу, я кинула, він ще не встиг впасти, я ну, думаю, підкручу, вимотаю слабину, там я вже одразу якась, на падіння, якась да? Війня вже, там окунець невеличкий, а, невеликий, але да? Все одно, сам факт. О, блін, це не це окунь, це плотва. Як? Слисне, плотва. Плотва на силикон. Я в шоці, плотва. На падінні. Дивись. Оце ти хижачка, звісно. Лови, лови. Да. Я в шоці. Така хижа плотва взяла, блін. На силикон, на падінні, на перекаті. Це інтересно. Оце да. До того ж самого жучка. Вольфрам, вольфрам. Все, біжи. Оце комедія, звісно. А в мене теж щось таке лупнуло, блін. Ну, я думаю, це була якась суперпокльовка. Ну що, Танюша? Щось не кує, не меле, да? Я сьогодні вже стільки разів обірвалася, що я б уже і спати пішла. Нам, до речі, покльовка, бо нам, до речі, ще палаточку ставить. О, ну нічого, у нас є новий суперліхтар, ми поставимо при світі ліхтаря. Я пропоную зараз пройдемось далі, хоча б подивимось, де там виходити на той перекат. Цілком таке можливо, що були дощі, піднялась вода сильно. Це по-перше. По-друге, що сьогодні в день була спека і на вечір просто ну, не хоче воно клювати. Ото щось пару рибин було і все. Тому що місце тут просто шикарне. Тут і річка так розширяється взагалі. І там глибина далі є, тут струя, камінці. Ну, єдиний мінус – в камінцях багато обривів. Все, я на сьогодні наловилася. Я сьогодні перев'язувалася разів 10 вже. Так, ми зараз ж йдемо на слідчий ловити. Ми йдемо розвідку проводити. Там перев'яжешся. Розвідку боєм. Ось місце, то самі розумієте, да? Яке. Ну, не клює сьогодні. Вода мутна, брудна, риба не хоче. Фух. Так раз зайдеш, вийдеш на перекат, це вже сильно і не захочеться бігати тут. Та і взуття треба щось покраще, ніж крокси, бо ну, коли так просто йдеш, то нормально, а де треба стрибнути так на метр, то
можна невдало приземлитися. Або ногу вивернути. Фух. Ось так виглядає черговий перекат. Ну, ми так зайшли чисто подивитись, як на нього виходити, там те-се. Там, звичайно, вимостка є, але тут у людей ну, така ділянка майже до води. У них бесідка на березі. Ні-ні, треба з ними домовитись, може з вимостки можна буде завтра половити. Ну так, місце також, бачите, гарне. Побачимо, що буде. Коротше, вже темніє, майже стемніло, треба виходити звідси, бо по темному з переката взагалі дуже стрьомно. Тут вдень складно. Ще пару покльовок було, нічого не зловили. Шнур перетерся і там якісь сходи були. Йдемо на берег. Повернулись ми в табір вже по темному. Поки ми домовлялися за вимостку, переговорили, да. Перетринділи за все, що можна. З хазяями вимостки домовились, що то, можна буде трохи половити. То вже і стемніло. Станюша у нас, як завжди, ставить намет. Я б уже спати лягла. І втомилася, там взагалі замерзла біля річки, зараз то вже загрілася. Ой. Це у нас, до речі, дивіться, який новий ліхтар кемпінговий. Я його поставив на штатив, і як він все чудово освічує. Ну, не знаю, як на камеру видно, та нормально видно, я думаю. Ну, гарно видно. Ось, але... в руках не треба тримати. Ось, поставив, і все. Будемо освічувати і ставити намет, щоб було швидше. Піду допомагати. До речі, що стосується нашого нового ліхтаря. Інтернет-магазин fanarik.com прислав нам дуже крутий ліхтар для кемпінгу. Це модель Fenix CL28R. І зараз зробимо невеличкий огляд. А інтернет-магазин fanarik.com – це мультибрендовий інтернет-магазин з найбільшим вибором ліхтарів в Україні. До речі, там також є дуже багато товарів для туризму, активного відпочинку. Всі бренди завозяться офіційно напряму від постачальника, тому дуже цікавий сайт, посилання під відео, переходьте та дивіться. Постачається ліхтарик в такій коробці, взяв її спеціально для огляду, чим цікава дана модель. В першу чергу це універсальний ліхтар, який можна використовувати як для кемпінгу, так і для риболовлі. Це ліхтар Powerbank 2 в 1. Він має акумулятор ємністю цілих 10 тисяч мАч, завдяки чому він служить дуже довго. В мінімальному режимі може світити аж до 45 днів. А максимальна потужність його аж 2000 люмен. Він має різні способи кріплення. Тут є різьба під звичайний штатив, що дуже зручно використовувати, наприклад, при риболовлі. Також тут є чудові магнітні кріплення. Можна цей ліхтар закріпити просто-напросто на капот машини. Або навіть ножа в дерево втикнути і прикріпити цей ліхтар до ножа. Основні режими роботи – це декілька режимів звичайного білого світла від мінімального до максимального. До речі, що дуже цікаво, яскравість плавно регулюється. Тобто це не просто якісь там перекладування п'яти режимів, а ми досить плавно можемо зробити яскравість, яку нам потрібно. А іншим регулюванням ми можемо налаштувати температуру світла від яскравого денного білого до приємного такого теплого, щоб створити комфортну атмосферу в нашому таборі.
Також тут є два режими червоного світла. Це звичайне червоне світло та червоне світло маячок. Наприклад, дуже зручно, коли ви в темряві можете десь там паркуватись, і щоб не зачепити якийсь стовп, можна на нього поставити такий червоний маячок, і ви точно його не пропустите. Ну і дуже корисна функція, яка цікава нам як рибалкам, які виїжджають на природу на декілька днів, це, власне, сам павербанк. Я з цим ліхтарем заряджаю і GoPro, і наші мікрофони, і 10 тисяч міліампер вистачає дійсно надовго. Тобто сам ліхтар розрядити ми за виїзд ніяк не можемо, тому заряджаємо ще додатково наші гаджети. В цілому, бачите, він такий не маленький, але дуже яскравий, дуже потужний, з такими чудовими функціями. З цим ліхтарем ми і човен після риболовлі збираємо, бачили, збираємо намет, освічуємо наш табір, рибалимо вночі. Дуже крута і зручна річ. Посилання також в описі під відео. Намет стоїть з Тетянкою, ми разом поставили, там всередині все, надувні килимки, спальники. Хто не в курсі, дивіться попереднє відео з Бугу, ми там все розповідали, що як в наметі робимо. Шатро стоїть, там у нас інший ліхтарик є, а цей, дивіться, цілий такий міні-кемпінговий прожектор. Ну що, друзі, ось так і пройшов наш перший день пригод в нових місцях на річці Південний Буг. Ну, було прикольно. Місця дуже круті, класні перекати. Ну, риби ще наловимо. Воно в перший день зазвичай взагалі нічого не ловиться. Ну, тим більше сьогодні навіть не без покльовок. І у кожного там є і свій улов. Тим більше, що сьогодні навіть є причина, тому що сьогодні мало того, що повня, то сьогодні ще якийсь сьогодні, там місяць. Ні, сьогодні якась суперлуна чи гіперлуна. Таке. Якийсь там місяць. Тетянка десь вичитала, каже, лососєва, луна, блін, що це за дурня якась. Ось, сьогодні повня, плюс якийсь гіпермісяць, ну і взагалі, пішли дощі декілька днів. Піднялась в річці вода, вона така... Осетровий, не лососевий, осетровий. Вона біжить, мутна. Унікальний супермісяць сьогодні. Зараз щось трохи під вечерю, ну і вже будемо відпочивати. На сьогодні вже досить зйомок, і так налазились, набігались, ну було круто. І навіть натомитися встигли. Так, чекаємо ваші коментарі на підтримку. Бачите, ви попереднє відео з Бугу підтримали, і ми тільки заради вас це вирішили. В нову подорож. Дякуємо. Так би ми могли зараз сапати на городі сидіти. Дякуємо всім за вашу підтримку. Чекаємо ваші коментарі. Ну і все. До наступних зустрічей. Бувайте. Пока-пока.